десятки вуликів і кілька років просвітницької діяльності. Пан Володимир і практик, і теоретик бджільництва. Чоловік переконує, уся бджолина продукція корисна для людини. Та не всі знають навіть про її асортимент. Мед, пилок і прополіс, але якщо, крім того, є інші продукції бджільництва, це і маточне молочко, і трутневий гомогенат, і перга, і відповідно при вживанні такої бджолопродукції нашим населенням мінімум би в декілька разів було б менше би зверталося до наших лікарів і в свою чергу піднімали б імунітет. Не тільки бджолині продукти корисні, а й самі комахи-трудівниці здатні лікувати. Такий спосіб оздоровлення називають апітерапією. До нього звертається щороку більше людей. Бджолина терапія, вона завжди корисна. Корисна, лікуються не тільки продукцією бджільництва, але і тим, що працюють біля самих вуликів. Є досить велика кількість це апібудиночків, які лікують за рахунок це і температурного режиму, і мікровібрацій, і в свою чергу біополя. Цілу школу апітерапії нещодавно відкрили на Красилівщині. Так допомагають учасникам АТО із післявоєнною реабілітацією. Спочатку психологічно адаптуватися до нового життя. Згодом акцент змістили на економічний ефект пасічництва. Навчають, як продавати отриману від бджіл продукцію. Ось проблема бджолярів, що індивідуально ми можемо виробити сировину, але переробку, сформувати партії, стандартизація, сертифікація. Тут ми повинні об'єднатися в асоціації, ми повинні спільно захищати наші інтереси. Залучати до кооперації на Хмельниччині нині є кого. Тут налічують понад 3 тисячі приватних пасік і ще півсотні тих, що належать агропідприємствам. Саме тому організували конференцію у Хмельницькому. Поділля вважається одним з таких сильних гравців на ринку меду України за останніх особливо 3-4 роки. Наші очікування – це, звичайно, об'єднати людей у кооперативи. Ми не знаємо, скільки їх може бути – 1, 2, 3, 5, 10. Але кооперативи саме дають можливість контролювати якість меду, продавати його за вищою ціною, утримувати на високому рівні досвід і знання. І на майбутнє прогнози сприятливі. Україна – єдина у світі країна, котра на 250% наростила виробництво бджолиної продукції за останні роки. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал ТВ8+.